Свіжа гаряча інформація пов'язана з російським обстрілом Кривого Рогу. Я е, з'являється інформація, що за попередньою оцінкою сьогодні атакували Кривий Ріг, використавши балістичне озброєння. Так сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Е, далі я можу процитувати його слова, поки що можна говорити попередньо, скоріше за все. Все ж таки, це була балістика за попередніми даними, тому що балістичне озброєння. Ви знаєте, наскільки воно небезпечне, наскільки швидко воно може прилітати, і наскільки воно є руйнівним. Треба дочекатися, все ж таки, коли люди на місці знайдуть уламки і рештки цих ракет. Тоді можна буде остаточно сказати, що це було, сказав Ігнат. Ну а з використанням саме балістичних ракет, на жаль, буває ситуація дуже часто такою, що сигнал тривоги може зазвичати вже, Після того, як пролунав вибух, тому що і швидкість надзвичайно висока у балістичних і їхня траєкторія не дозволяє завчасно їх відстежити.